Власенко без імунітету. Суд відібрав мандат у захисника Тимошенко. Опозиція грозить владі списком невиїзних. Звинувачує Рабінович. Бізнесмен припускає, що до замаху на нього причетний депутат-регіонал. Прокляття другого туру. Соціологи порахували шанси Віктора Януковича на президентський дубль. Туга за команданте. Венесуела у жалобі за Уго Чавесом. Вечір добрий. Ефір каналу ТВ підхоплює інформаційна служба. Олексій Ліхман у студії програми «Сьогодні». Депутатам вкотре продемонстрували, як багато коштує їхня недоторканність. У захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка відібрали мандат. Депутатство його лишив Вищий адміністративний суд України. Не допомогли опозиціонерові ані захист самого Арсенія Яценюка, ані несподівана підтримка з боку Генеральної прокуратури, яка надійшла зранку. Парламентська меншість уже назвала суддівське рішення ключем до скрині Пандори і пообіцяла боротися за мандат колеги як через Феміду Європейську, так і через блокаду Верховної Ради. Владі ж пригрозили списком Власенка на кшталт американського списку Магнітського. Чи поєднував захисник Тимошенко дві посади, судді з'ясовують другий день. На ранок у ВСУ надходять документи із органів влади. Надію опозиціонерам дає Генеральна прокуратура. Слідчий відділ ГПУ передає в суд довідку. В ній йдеться, в процесах над екс-прем'єром Сергій Власенко був не адвокатом, а захисником, як народний депутат із юридичним дипломом. Представники сторін. Ознайомтеся, будь ласка, ознайомтеся. Та слово прокурорів для представників Верховної Ради не аргумент. Відкликати позов вони не збираються. У мене відсутні будь-які підстави заперечити або не погодитись з позовом голови Верховної Ради України. Судді, вислухавши всі аргументи сторін, йдуть приймати рішення. На роздуми беруть аж 4 години. Сам Сергій Власенко до суду не ходить. Зранку ще в статусі нардепа він ненадовго з'явився у сесійній залі парламенту. З журналістами захисник Тимошенко не спілкувався, а лише кілька хвилин поблокував трибуну. Переговори в кабінеті спікера, опозиції і більшості завершились нічим. Тож регіонали своїх депутатів розпустили. А опозиція у парламенті знову вирішила не ночувати і покинула Раду о 2-й годині. Якесь таке аристократичне блокування. Тому ми подивимося, що некоторе час на то, что происходит, и в конечном итоге будем определяться. На сегодняшний день мы не предусматриваем никакие силовые варианты разблокирования парламента. Мы не хотим устраивать цирк в парламенте. В випадку, коли ми бачите, що є загроза вночі блокування іншою стороною, нашими опонентами, ми, безумовно, можемо залишитись і на ніч. Одна із наших вимог – це недовіра керівництву регламентного комітету і формування регламентного комітету на паритетах більшості і опозиції. Попри те, що Рада розійшлася, слухати вердикт по справі Власенка прийшли лише лідери парламентської опозиції. Люди у мантіях їх шокували. Служителі Феміди вирішили, нардеп таки поєднував депутатство із адвокатурою. Близня зарахування до парламенту на постійній основі Власенко не зупинив та не припинив право на зняття адвокатської діяльності. В рішенні судді посилаються на різні джерела права – і українські, і міжнародні. Та кореспондують прецеденти практиці ЄСПЛ. Ви наступний раз, коли рішення читаєте, коли вам передають з адміністрації президента, ви хоча б готуйтеся. ЄСПЛ – це Європейський суд з прав людини. Суддівська колегія ухвалює рішення позбавити Сергія Власенка мандата. Опозиціонери вердикт називають політичним та пояснюють, якщо керуватися такою логікою суду, можна позбавити депутатства будь-кого. То навіть піти прочитати лекцію в університеті і зустрітися з студентом – це також є підставою для того, щоб позбавити депутата. Моя сьогоднішня робота по захисту Сергія Власенка, як його представник, будучи його представником, також вже є підставою для позбавлення мандата. Сніг на вулиці підеш розкидати, скажуть, також займаєшся несумісною з діяльністю народного депутата роботою. Представник Верховної Ради коментувати рішення суду не захотів. Опозиціонери ж пригрозили, за позбавлення мандату окремі чиновники можуть потрапити на заході до списку невиїзних. Захисники ж Сергія Власенка планують вже завтра подати скаргу в Європейський суд з прав людини та просити розглянути її терміново. Фракція «Батьківщини» вирішила й далі блокувати парламент. Інші опозиційні сили в роздумах. Євгенія Моторевська, Ярослав Кречко, Кирило Лазаревич та Василь Мартищенко, ТВАЙ.
Мандатом Власенка Україна копає яму між собою та Європою. Такий сигнал Старого світу надіслав віце-президент Європейського парламенту Яцек Протасевич. Ось який запис він зробив на своїй сторінці у Твіттер. Тут я процитую. У Власенка відібрали депутатський мандат, незважаючи на заклики міжнародного співтовариства. Я боюся, що це ще один крок назад від підписання угоди про асоціацію. Кінець цитати. Пустити по світу депутата Пашинського вирішила екс-дружина Власенка. Світська Левиця залишила депутата без мерседесів та катерів. Відповідне рішення ухвалив Дарницький райсуд столиці. Відтак на майно Сергія Пашинського накладено арешт, а саме на два мерседеси 2007 року випуску та три катери. Сьогодні виконавча служба арештувала і заміський будинок. Сам Пашинський арешт майна підтвердив журналістам ТВАЙ. Нагадаю, колишня дружина Власенка відсудила адвоката половину будинку, однак селитись туди пані Окунська так і не змогла. Оскільки, як виявилось, Власенко віддав в оренду весь будинок Пашинському, а той у суборенду Володимиру Зубченку. Єдиним позовом справа не завершиться, обіцяє колишня дружина, уже екс-депутата. Я виставила йому іск на моральний ущерб 4,5 мільйона гривень. Вот, і ми будемо судитися. Ми будемо судитися, тому що Сергій Володимирович должен научиться відповідати за свої поступки. І коли він проник в мой дом, то пускай он ответит за это. Потому что я думаю, что если бы я проникла к нему в дом, я бы получила точно такой же иск. Політичний рейтинг партії стрімко покотився вниз. Дані останнього соцдослідження оприлюднила група «Рейтинг». Головний висновок – після виборів рівень довіри до парламентської більшості знизився на 5%. В опозиційних фракцій, навпаки, підтримка зросла на 6%. Додали у підтримці й парламентські новачки «Удар» та «Свобода», у той час як комуністи та регіонали втратили. Останнім найбільше симпатизують виборці Донбасу, Півдня та Сходу країни. «Батьківщина» лідирує на Заході. На п'яте їм наступають «Свободівці» та «Ударівці», і у соцдослідженні. Але навіть якщо парламентські вибори відбулись би минулого місяця, перемогли б біло-блакитні. Потім ідуть «Батьківщина», «Удар», «Свобода» та «Комуністи». Не визначились зі своїм вибором 11% опитаних українців. Прозріння прем'єра. За місяць той таки дізнався, скільки ж в Україні насправді коштує хліб. Магазинні чеки, що надсилали нам глядачі ТВАЙ, журналісти передали аграрному міністру. А чиновник уже показав цінники на соціальний хліб очільникові уряду. Микола Азаров доручив Міністерству економіки розібратися, чому вартість на тощо всьому голова різна у кожному регіоні. Зафіксований максимум на батон, нагадаю, це 4 гривні 35 копійок. Хліб дешевше, аніж за 4 гривні, взагалі не знайти. Акція ТВ стартувала після відвідин Миколою Азаровим столичного супермаркету. Там голові Кабміну показали, що український хліб коштує 3 гривні 4 копійки, а батон 3,17. Хоча вже наступного дня у тому ж таки магазині вартість виробів була зовсім іншою. Да, передал. И что я сказал? Дал команду Минэкономики мониторить. Вы говорили, что может быть... Ціновий інспекція. Прем'єр розгнівався на міністра охорони здоров'я, бо та лікує українців неякісними медикаментами. Лише один з 10 найбільш купованих препаратів продають в Євросоюзі, підрахував Микола Азаров. Раніше він дізнався, що і сам приймав неякісні ліки. Крім того, очільник уряду з'ясував, що ті самі препарати у Європі набагато дешевші, ніж в Україні, і закликав, процитую, припинити таке неподобство. Про факти корупції, якщо такі будуть, доповідати йому особисто, звісно, на умовах конфіденційності. На килим викликав профільного міністра. На доповідь Раїси Богатирьової щодо неякісних препаратів і ціноутворення прем'єр чекає вже на найближчих засіданнях уряду. Сьогодні у залі її не було. Чим же лікують українських пацієнтів? Я питаю Міністерство охорони здоров'я, які проводилося клінічне випробування цих найбільш популярних в Україні препаратів? Якими інструкціями керуються лікарі, коли призначають такі препарати? Як стає можливим, що біологічно активні добавки реєструються як лікарські засоби? Лише для того, щоб зменшити обов'язкові платежі до бюджету. Недовіра Нацраді. Парламентський комітет з питань свободи слова проголосував проти затвердження річного звіту Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Тепер роботу регулятора телерадіоринку України повинна оцінити Верховна Рада. Якщо рішення профільного комітету підтримають депутати, то президент отримає право розпустити Нацраду. Наглядачам за телерадіоринком закидають тиск на операторів кабельних мереж, низка з яких вимкнула з ефіру, зокрема, канал ТВАЙ, а також проведення непрозорого конкурсу на цифрове мовлення. Попри вимогу закону щодо пріоритетності надання ліцензій досвідченим компаніям, які виготовляють соціально важливий телерадіопродукт, Нацрада обрала новачків. Всупереч вимозі статті 25 закону про телебачення, видавши ліцензії особам, які ніколи не вели мовлення, Нацрада відмовила
у видачі ліцензій вже відомим телекомпаніям, таким як 2+2, Ера, ТВАЙ, Малятко ТВ, Сіті, 24, чи чиясь адміністративна вказівка примусила вас грубо порушити закон, чи це було ваше особисте рішення, пов'язане з корупцією? Колись і компанія TVI, яку ви згадували, вона теж була новою компанією. Всі дії Національна Рада здійснювала відповідності до законодавства. Це ваша трактовка, наших дій і наших оцінок. Рабінович знайшов винного. Відомий бізнесмен стверджує, підрив його авто міг організувати депутат-регіонал Андрій Деркач. За словами Вадима Рабіновича, Деркач у січні погрожував йому і вимагав віддати телеканал «Джевіш Ньюс Ван», яким володіє бізнесмен. Про погрози Рабінович ніби інформував прокуратуру, але жодної реакції не було. Втім, свою причетність до замаху на Вадима Рабіновича депутат від партії регіонів категорично заперечив. Андрій Деркач обіцяє невдовзі подати до суду за наклеп. Однією з версій підриву Рабінович натомість назвав і антисемітизм. Нагадаю, 4 березня у центрі Київського Печерська пролунав вибух. Під позашляховик Рабіновича підкинули пакети з вибухівкою. Утім, ані сам підприємець, ані його водій не постраждали. Провокація Рабіновича здивувала. Від нього дізнався чимало нового, зокрема про існування єврейського телеканалу «Джевіш Ньюс Ван». На мій погляд, Рабінович міг би придумати логічніший привід для провокації, аніж бутафорський вибух. За брехню Рабіновичу доведеться відповідати у суді. Ко мне приехал народный депутат Украины, помощник премьер-министра Украины Андрей Леонидович Деркач. Он мне говорит следующее: перепиши на нас канал GN1. Если ты это в течение недели не сделаешь, у тебя будут большие-большие проблемы. Я ни на кого не перепишу никакой канал, никто его не получит, никакой Андрей Леонидович Деркач и никто, что за ним стоит. Ці новини цього дня далі у випуску. Зокрема, поговоримо про таке. Бунт за квадратні метри. Одеські будівельники довели містян до страйку. Обережно липові квитанції. Шахраї закидають українців підробними комунальними платіжками. Апетити «Укравтодору». Дорожники вимагають від влади закатати більше грошей в асфальт. У центрі Одеси 3 години був паралізований рух транспорту. Дорогу перекрили люди, які вклали гроші у будівництво власного житла, але так і не отримали обіцяного. Таких довгобудів 12, як в самій Одесі, так і по області. Міліція не перешкоджала, адже формально протестувальники закону не порушували, просто ходили взад-вперед пішохідним переходом. За лічені хвилини виник величезний затор. Через живий потік пропускали лише карети швидкої. Відкрити проїзд інвестори погодилися лише після прибуття заступника губернатора і віце-мера. Їм протестувальники дорікнули за бездіяльність, адже працює комісія з проблем довгобудів. Зібрати її влада пообіцяла вже у п'ятницю. Якщо городські, обласні власті ще где-то как-то приймають участь в наших проблемах, то городські власті і представники вообще повністю ігнорують. Це оттуда входять, значить, начальники УКСів Одеси, Ільичівська. Вот, они ни разу не появились. Есть представители УВД городского, ни разу прокуратуры, налоговые. По одному из застройщиков Альянсу подана жалоба в прокуратуру. Заведено сейчас прокуратурой уголовное следствие и проводится. До выводов следствия, к сожалению, город пока не может принять, по какому пути двигаться. З миру по ниці, аферистові на торбу. Шахраї апробують на столиці нову оборудку. Людям пропонують сплатити житлово-комунальні рахунки на невелику суму – від 30 до 40 гривень. Однак, як виявилося, платіжки не справжні. То чи варто платити за ними, дізнавалася Олена Фанасієнко. Шахраї шукають будь-який спосіб, щоб запустити руки у наші кишені. Якщо рекламні постери і проспекти просто викидаються із поштових скриньок, то квитанції за комуналку більшість людей вважають обов'язковими до сплати. Однак поспішати оплачувати їх не варто. Це може бути липа. Спершу підозрілі платіжки вкидали у скриньки Дніпровського району столиці. Тепер вони перекочували у Деснянський. Вам надходила вже така? По-моєму, було б. Ось він, папірець із заплутаною назвою. Рахунок для перерахунку житлово-комунальних платежів з метою повернення або заліку сплачених грошових коштів. Звучить серйозно. Насправді ж, звичайний набір слів. І за нього пропонують сплатити від 33 до 42 гривень. Люди віддавати кривні готові. Обично оплачуємо все. Так що,
Все, що приходить, оплачуєте? Да, так, щоб не бути должником. Пішли би оплачувати? Ну, звісно, я ж плачу, мабуть. Киян збиває з пантелику форма платіжки. Вона дуже схожа на ту, яка приходить від ЖЕКу водоканалу та Київенерго. Отримувачем грошей у цій квитанції значиться компанія «Укрнадторг». У головному інформаційно-обчислювальному центрі столиці, де друкують платіжки, стверджують, жодних замовлень від компанії «Укрнадторг» не отримували. «Укрнадторг» ТОВом жодних договірних відносин немає. Тобто в нас не було замовлення на друк квитанції. У справжній квитанції значно більше інформації. Тут записано, хто за що і кому платить. Ми працюємо з банком Крещатик. І в цьому штрих-коді заложена вся інформація о плательщики. Тивай спробував сам з'ясувати, який стосунок товариство «Укрнадторг» має до житлово-комунальних послуг. Адреса підприємства – місто Київ, вулиця Шульца, 8. Інтернет-карти видають мис Шульца, острів і одну вулицю. Однак вона знаходиться не у Києві, а у Львівській області. Виходить, у платіжці записані недостовірні дані. Пробуємо набрати вказані телефони. Залишається єдиний шлях – розрахунковий рахунок. Він був відкритий в одному із комерційних банків столиці. Там, на прохання Тиває, внутрішня служба безпеки вже почала перевірку. Паралельно ми продовжили власні пошуки. В єдиному державному реєстрі, де записані усі підприємці, товариство «Укрнадторг» є. Там записано, компанія зареєстрована рік тому у Вінницькій області. Сфера її діяльності – інформатизація, веб-портали і дослідження громадської думки. За телефонами компанії теж ніхто не відповідає. А, так це якийсь лохотрон, так, виходить? Та фірма якась відкрилася, і вона гребе гроші з людей. У столичній міліції Тивай заявили, жодної перевірки дивних квитанцій вони не проводили, бо кияни не скаржилися на ці папірці. Адвокати ж переконують, це шахрайство. І тим, хто заплатив, радять іти до суду. Таким путем там вводять в обман, що у тебе існує якби якийсь долг, і якщо чоловік там не розбирається в тому, що є у нього задовженість чи ні, то, звісно, він якби цей обман приймає за правду і вирішує, що да-да-да, звісно, мені потрібно там погасити цей долг. Ну і далі факт – це заволодіння денежними средствами. Схожа афера у столиці була восени минулого року. Маловідома фірма «Талісман» намагалася зібрати з людей по 28 гривень за аналіз води у кранах. Тоді правоохоронці теж жодних перевірок не проводили. І скільки заробили ділки на неуважних і сумлінних киянах – невідомо. Олена Фенесієнко, Олександр Ніколенко, ТВАЙ. Покращення на дорогах «Укравтодор» обіцяє із потеплінням. З наступного тижня, як тільки воно пригріє сонце, там зобов'язалися вивезти на траси усі бригади та поремонтувати дороги обласного підпорядкування. Бо на головних магістралях, звітують чиновники, вже полатали 95% ям. Але досконало відремонтувати всі шляхи цьогоріч все одно не вийде, бідкаються в «Укравтодорі». Аби залатати діри, потрібно 36 мільярдів гривень, а держава виділяє менше половини – 16 мільярдів. Нагадаю, останні кілька тижнів країною прокотилася хвиля протестів проти «Укравтодору». Автомобілісти нарікали на те, що асфальт навіть на тих автошляхах, які робили цього літа до Єврочемпіонату, зійшов з доріг разом зі снігом. Оця кількість асфальту, яка йде на ямковий ремонт, дозволила б накрити десь приблизно 600 кілометрів доріг. В неділі підвищення температури очікується, тому ми збільшимо кількість бригад і збільшимо, скажімо, більшість квадратних метрів ліквідації. Взагалі, повністю ми вийдемо до 1 травня. Гроші не тринькали. У Борисполі спростовують інформацію Рахункової палати, котра звинуватила керівництво аеропорту в неефективному використанні майже 4 мільярдів бюджетних гривень. На литовищі запевняють, термінальний комплекс Д зводили без державних коштів, а за свої власні та кредити. З бюджету жодних сум на термінал не передбачалося і виділено не було. Усі роботи у Борисполі були погоджені у профільних міністерствах, а кошти на зведення термінала витрачалися лише після перевірки японськими інженерами у межах міжнародних контрактів. Нагадаю, вчора Рахункова палата заявила, буцімто керівництво міжнародного аеропорту неефективно та з порушенням законодавства використало майже 4 мільярди гривень.
Аеропорт Бориспіль розвивається відповідно до стратегічного плану розвитку аеропорту та самостійно обслуговує свої кредитні зобов'язання. Фінансування будівництва, зокрема термінального комплексу Д, здійснювалося без залучення коштів держбюджету за рахунок власних, а також кредитних ресурсів, які підприємство обслуговує за рахунок власної діяльності. Всі кошти, які було проінвестовано в розвиток аеропорту, витрачалися в суворій відповідності до українського законодавства та міжнародних норм. Міжнародною новиною номер один стала смерть президента Венесуели Уго Чавеса, найбільш ексцентричного лідера Латинської Америки. Він керував своєю країною 14 років поспіль і міг переобиратися ще необмежену кількість разів, але помер після виснажливої боротьби із раком. Венесуела зустріла новину шоком, сльозами та семиденною жалобою. Таким президент Венесуели Уго Чавес запам'ятався своїм шанувальникам – запальним революціонером, ворогом американського імперіалізму і харизматичним популістом. Його звинувачували у авторитаризмі, водночас за ним йшли мільйони. Тепер вірні послідовники Уго Чавеса супроводжують труну президента з військового шпиталю, де він помер, до столичної військової академії. Там наступні три дні відбуватиметься прощання з командантом. Після звістки про смерть лідера Каракас не спав всю ніч. Площа біля лікарні майоріла прапорами, портретами улюбленого лідера і всюди лунали пісні. Люди ридали, обнімалися і не вірили у новину про смерть. Чавес, многая літа, Чавесу він не помер, він з нами. Ми дуже засмучені, але й щасливі, бо він дав нам приклад, як жити і жертвувати усім для країни. Вороги його отруїли, але ми все одно переможемо. Останні півтора року Уго Чавес лікувався від раку. Він їздив на хіміотерапію до Куби, але кожного разу повертався бадьорий та усміхнений. Восени він знову виграв президентські вибори та скласти присягу не встиг. Напередодні уряд оголосив, що хвороба президента – результат іноземної змови. Після чого прихильники Чавеса напали на знімальну групу опозиційного телеканалу. Журналістка ж бо не раз його критикувала. Уго Чавес запам'ятається одним з найяскравіших і найскандальніших політиків початку 21 століття. 14 років його правління почалися обіцянками соціальної справедливості і субсидіями для найбідніших, а завершились повною націоналізацією нафтової галузі, придушенням опозиції і тиском на журналістів. Проте найбільше говорили про нелюбов Чавеса до США та всього американського. Учора сюди приїхав диявол. Він був тут, у цьому самому місці. Тут досі тхне сіркою. Я говорю про президента Буша молодшого. І коли він на цю трибуну вийде виступати, ви побачите, я правий. Йому не можна потурати, його треба зупинити. У своїй активній міжнародній політиці Уго Чавес контактував із Україною. Два роки тому він приїздив до Києва. Тоді Венесуела домовлялася транспортувати свою нафту через українські порти і трубопроводи до Білорусі. Я сказав собі, треба їхати в Україну, треба їхати і потиснути руку Віктору Януковичу, треба обняти його. Проте тіснішої україно-венесуельської дружби не вийшло. Роль головного партнера у регіоні надійно утримує Росія, яка продає Каракасу зброю і активно розробляє тамтешні нафтогазові родовища. Нині до Венесуели з'їжджаються світові лідери. У п'ятницю Уго Чавеса поховають. А ще через 30 днів уряд обіцяє провести дострокові президентські вибори. Поки країну керуватиме віце-президент Ніколас Мадуро. Він же наймовірніший кандидат на майбутніх виборах від партії влади. Юлія Куценко, ТВАЙ. І з новинами на сьогодні все. Уже за кілька хвилин в ефірі каналу ТВ чергове засідання політклубу Віталія Портнікова. Про порядок денний сьогоднішнього зібрання нам розкаже сам Віталій. Просто зараз прошу. Добрий вечір. Ми поговоримо про те, що відбувається із жінками в українському суспільстві, тому що очевидно, що від того, як суспільство ставиться до жінки, можна говорити про рівень його цивілізованості. Цікаво вам ефіра, глядачам цікавого перегляду і вечора із ТВ. До зустрічі.